Більше дешевих рейсів і раніше. Ryanair має намір почати літати з України на 2 місяці раніше, ніж планували. За новим маршрутом Київ-Берлін. Ірландський лоукост відкрив продаж авіаквитків від 27 євро в один бік. Перший рейс запланований у вересні. Тим часом аеропорт Бориспіль заявив про непорозуміння вже з підписаним 2 тижні тому контрактом. Аеропорт з Ryanair домовилися про співпрацю, але не узгодили слоти, тобто години прильоту-вильоту. А проте на підписання угоди Ryanair заявив про початок продажу квитків із конкретними датами та часом. Для Борисполя це оголошення стало сюрпризом, каже гендиректор. Було для нас дуже неожиданістю, що вони відкрили продажу. Часть рейсів, які заявлені компанією, вони не зможуть бути в це час обслужені в нашому терміналі. Вони повинні бути або перенесені або на більш пізнє, або на більш раннє час, оскільки саме в це час, утренні і вечірні так називаємо піки, у нас вже є перевищення пропускної способності. Ми можемо обслужити час 3 тисячі пасажирів, обслужуємо вже 3200, ми не зможемо обслужити 3300. За словами Рябікіна, Ryanair має перепланувати свої польоти на інший час майже по всіх напрямках. Тож для тих, хто вже купив квитки, можуть змінитися години вильоту. Водночас, каже гендиректор, паніка, яка вже зчинилась у соцмережах, марна. Про розірвання контракту мова не йде. Це підтверджує і ірландський перевізник, який надіслав вікнам відповідь листом. Розклад Ryanair був побудований без врахування слотів в час пік київського аеропорту Бориспіль, тож ми будемо працювати щільніше у плануваннях з аеропортом.